Ось там, на розі вулиць Небесної Сотні та Анатолія Кукоби, знаходився храм Різдва Пресвятої Богородиці. Його збудували у 1899 році. У радянську атеїстичну добу у 1931 храм розібрали на будівельний матеріал. Відновили святиню уже в наш час, але в іншому місці Полтави, яке освятили у серпні 2008 року. Будували за кошти благодійників та церковної громади. Відновлення храму – це не тільки відновлення історичної справедливості, це просто такий, мабуть, крок нашої церкви до розвитку, крок нашого суспільства до розуміння християнських ідеалів, християнської моралі, християнських принципів. Це, безумовно, важливо, тому що це ще одне місце, де люди зможуть знайти саму коротку дорогу до Господа. Увесь час, доки тривало будівництво нового храму, служби проходили у приміщенні, яке знаходиться неподалік. Тому приміщенні дуже мало місця, немає де займатися з молоддю, з дітьми. У нас молодіжні колективи хорові. І тому, хоч багато ще не дороблено в цьому храмі, але більше місць. Повільно, але стабільно ми будували потихеньку, копійки до копійки. У будівництво святині люди вкладали не тільки власні кошти, а й особисто приходили попрацювати. По желанию, по возможности люди приходили, работали. Кто час, кто два, кто три, кто с утра до вечера. Что самое интересное, вот эти работы настолько сблизило прихожан, настолько это действительно стало большая семья. Мы будем все делать для того, чтобы далее у нас в храме все было красиво, гарно, и чтобы до нас приходило много прихожан, новых появлялось и людей, которые с нами будут молиться разом. Чин великого освячення новозбудованого храму та першу божественну літургію провів високопресвященніший митрополит Полтавський і Миргородський Української Православної Церкви Филипп. Після закінчення служби він вручив церковні нагороди благодійникам, які брали активну участь у відродженні святині. Орден великомученіці Катерини отримала і керівник церковного хору Наталія Силка. Вона каже, проведена тільки перша служба, але храм уже встиг стати рідним. Коли ти постійно перебуваєш в процесі будівництва, це кожен етап бачиш будівництва, то він для тебе стає рідним уже. Тут, звичайно, є акустика, приємно співати і переповнюють от такі відчуття тепла. Українська православна церква на Полтавщині цього року планує відкрити ще кілька нових храмів. В цьому році ми плануємо десь 4-5 храмів освятити нових, які в стадії будівлі або в стадії оздоблення, тому що храми збудовані. Кожна церковна будівля – це ще одна свічка, яку ми світимо нашої християнської любові, нашої християнської віри. Ми розуміємо все, там, в населеному пункті, де є храм Божий, там є майбутнє. Анатолій Васевич, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний».